мы с нашими соседями, Белоруссия, Россия, вот раньше у нас был один науковый центр, це Магарач, по плодово-ягідному був у столице России, Москвы, институт. Він і зараз там підрозділ існує, і безалкогольна направленість, і плодово-ягідне. Ну, в Україні, на жаль, єдиний підрозділ, який займається цим напрямком, це от ми. Він дуже маленький у нас, но по об'єму розробок ми можемо конкурувати з любим державним або такого крупним центром науковим. Но в Білорусі, на жаль, теж не залишилось такого наукового центру, конкретного центру по плодово-ягідному виноробству. Там є значить, інститут, де об'єднує він різні напрямки, в тому числі там займаються. Ну так, ту базу солідну і наукову вони втратили. Вони втратили. Там були академіки, були доктора наук, професора, тобто був такий колектив потужний. Сьогодні його немає. Но продукцію вони замість 7 мільйонів декалітрів, вони зараз випускають 25 мільйонів декалітрів. Тобто вони пішли вгору. В той час, коли ми пішли, йшли згори. Ми, ще раз повторюю, замість 52, десь у нас 2 мільйона, а в них замість 7 – 25. Росія. В Росії теж намічається зріст цього випуску цієї продукції. От, і мало того, що Росія починає ці напрямки, які ми науково обґрунтували, поставлять на основі, значить, може, і наших, ті, що раніше були в СРСР, таку ж продукцію виробляти і поставляти вже в Україну. От я вам можу показати безалкогольний напій, який тут у нас купив в торгово-розвлекательному центрі «Магеллан», тут рядом. Да? От я виїжджаю спеціально поінтересуватися, і в останній тиждень то я придбав продукцію з Білорусі, з Молдавії, з Росії і з Грузії. Понимаете? Будто би, а це ж наша валюта, яка уходить за кордон. А продукція наша то втрачається, сировина наша ж втрачається, пропадає. Тобто, мало того, що вони багато виробляють на сьогодні і рекламують, і поставляють цю продукцію, ну, Крим вже і в Україну, вони в різні держави поставляють світу, то вони і займаються розробкою новітніх напрямків. Новітній напрямок – це наш історичний напрямок виробництва медових вин, медоваріння. І от уже в Суздалі, потім в Петербургі, існують уже наукові і промислові центри по випуску такої продукції. Я в порядку такому ентузіазму на громадських началах стараюсь підняти цей рівень у нас по Україні. Ми проводимо вже десь 9-й конкурс медоварів, тобто любителів медоварів. Це така громадська організація, гільдія медоварів. І ми підняли рівень дуже високо виготовлення цієї продукції, ну, яка була найкращою в світі з часів Київської Русі. І не було рівних. Вона видавалась послам по определенних там квотам, да? І міняли на міха, на золото, на технічні засоби. Тобто це був наш експортний потенціал медоваріння. Ми і вони цінувались по якості, їх вони перевершили всі ці відомі. Тому на основі ентузіазму наших бджолярів, пасічників, ми відродили цей напрямок. Із такого любительського ми перейшли вже, можна сказати, на такий солідний професійний рівень. Но, на жаль, ще нема законодавчої бази для організації промислового випуску цієї продукції. Тобто, опять-таки, ця ж ліцензія стримує. Їх вже там сотні, може, тисячі виробляють. І
все дозволяється і в Європі, і в Росії, стимулюються, їх підтримують. У нас, к сожалению, ще. І вони цю продукцію представляють на всіх ярмарках, конкурсах, на виставках, но це ще йде через дозвільні тільки якісь тимчасові мероприємства, там з дозвілу губернатора, там чи глави адміністрації, вони виставляють, ну потім, значить, уходять, значить, а хотілося б, щоб випускати цю продукцію на наших промислових підприємствах. Тобто ми відновили на новому рівні, і мало того, що якщо ми беремо російські, білоруські або європейські меди, ну, наприклад, вийшло так, що ну, і Польща була на нашій території багато часу, правда? І Литва була багато часу на території України, да? То поляки навіть запатентували слово «меди». Тобто ніхто не має права називати, як і коньяк, як і портвей, да, не запатентували. Вот. Прибалтика цим займається серйозно, Росія серйозно займається. Щоб не відстати в науковому плані, щоб не відстати, ми теж как бы на умовах, можна сказати, іноді нам вдавалось трошки взяти із одновідсоткового там збору гроші на розвиток цього напрямку, а то в основному на ентузіазмі. І включає навіть от ту тематику, яка у нас тільки замість цукру ми використовуємо мед, ми теж розробили на сьогодні близько 30 самих сучасних технологій медових вин. Це настільки цікава тема. І от ми, ви бачите, десь у нас 7 кубків гран-при ми маємо. Більше 100 медалей золотих, срібних і великих міжнародних. Тобто ми готові конкурувати з цими сусідами, з державами, і з європейськими, і виходити на світовий рівень зі своїми розробками. Єдине, що, я скажу, що у нас, що була створена та законодавча база, яка дозволяла би випускати цю продукцію. І от ці наші любителі, от, вони вже пішли і далі, вони виходять на міжнародну арену, як-то з'єднуються з товаровиробниками закордонними і питаються випускати цю продукцію десь за кордоном, рекламувати її і виробляти. Ну, ми би могли все це діло виробляти у себе. Ну, наприклад, що я скажу, що ми раніше було десь на третьому місці ми по виготовленню меду. Натурального меду на третьому місці. Сьогодні десь ми на п'ятому, наприклад. Ну, в цілому, меду у нас Україна виробляє десь 50 тисяч тонн і буває до 75 тисяч тонн. Тобто, це огромне кількість меду. І з одного кілограма меду можна зробити 4 літра медового вина. От представте, це крім підтримки цих же направлення бджільництва, да? От. Тому що сказано такими нашими класиками, що коли загинуть бджоли, то загине і людство. А у всьому світі підтримують бджолярів. Для того, що ну, це ж і сад, якщо нема бджол, ну, як воно буде опилюватися і так далі. Всі культури опилюються, той же клевер, ті же, це сприяють бджоли. І там доплачують часто бджолярам. Ну, реалізовувати сам мед, зачастую буває, що він не дуже отримує прибуток. І тоді він починає, а тим паче, коли зараз хімія, то зачастую бджоли там, чи хворіють, чи щось, то вони питаються поправити своє, значить, матеріал. Становище за рахунок, от то, що я сказав, виготовлений вид. Но ця гільдія сприяє тому, щоб вони не просто випускали там якусь, видавали цю продукцію ну, каламутілі, а щоб вони випускали високого рівня, сучасно. І тому ми вперше за всю історію прошлого віку, і не було у нас дозвілу, у нас не було нормативної документації для використання меду
виготовлений вин. З 10-го року вже існує ГОС, який ми розробили разом з Магарачовим, з міністерством, з Плодмашпроектом, де ми включили цю категорію вже медових вин. Там є солодкі, столові, некріплені вина, десертні і лікерні вина медові. І таких вин ми якраз і столових, і десертних, і солодких, і лікерних розробили, я кажу, таку кількість, яка сьогодні, можна сказати, могла би відновити тот наш імідж, який ми мали в свій час. Тому що ми щось в останній період перекинулись на ці закордонні розробки і не можемо ніяк відмовитися від тих найменувань, які у нас. Це і непогано, що ми вміємо їх робити, але ми можемо на сьогодні і повинні зробити свій продукт, свій, який у нас тисячолітня наша історія, і який у нас закладен в генах. Давайте візьмемо Тернівка. Що у нас мало терну? Гляньте, де ми побачимо одну пляшку такого вина. Ілі взяти Чернічне. Що у нас Черніки? Їх десятки тисяч тонн вивозять в свіжому вигляді за кордон. А іноді буває, що не вивезуть, а потім звертаються, що з нею робити. А можна ж виробляти і вина, і напої. Мало того, що потім із вижимки, яка потім пресовується, поставляють нам ці ж ліки, які там і очі, і так далі, вважається, що... Тобто все це ми могли би робити у себе. А хіба мало у нас горобини, акалини? А та ж, візьмемо в Криму скільки кизіл. Так кизіл по всій Україні сьогодні, він вже пристосований, дуже дає і в нашій зоні врожай, непоганий. І так далі. Всі ці культури, а в тому числі ажимолась, істивна жимолась, от красний кут, ми теж розробили цю технологію. А шовковиця, наскільки вона. І на основі груші. Тобто, І все це, крім того, що я казав про ті технології, які, були з використанням цукру, то зараз вони будуть на меду. І крім того, що, давайте повернемо в ті часи Київської Русі. Був тоді цукор? Не було. Він з'явився у 18 столітті широко, цукор. А спирт? Вспомнім Менделєєва, ті часи, теж його не було. А були оці ж найкращі вина. Так такі технології без цукру, без спирту, з використанням меду, без всяких консервантів ми розробили. Мало того, що вони стійкі, вони можуть в будь-яких умовах зберігатися. І можна і столові 9-12 спирту з різним залишковим цукром, можна і так робити, солодкі 14-15 і лікерні в цих спирту, і вже там по цукру можна і 200-300, грам на літр. Можна робити і зі спиртом високим, десь 16 і до 17% саме наоборот. І плюс той медовий красивий залишок, я вам скажу, що оце і є боротьба з алкоголізмом, боротьба за оздоровлення нації, самоповага до своєї нації. І наскільки я володію, наскільки мені вдається ту інформацію збирати, яка доходить із наших медоварів, то за кордоном, коли вони бувають, і на тих міжнародних конкурсах, в тому числі Апімонді, вони привозять оттуда найкращі призи, найвеликі, самі дорогі ці медалі. Тобто вони завойовують вже найкращі місця. Хотілося, щоб це не на любительському перейти на державний рівень. І цьому може посприяти. Перше, звісно, я і завжди Національна наша академія аграрних, вона і сприяла, і сприяє. Але в першу чергу, звісно, Міністерство аграрної політики, правда? В тому числі ті міністерства і відомства, які відповідальні за цю нормативну базу. Ми їм підготовили проєкти. Будь ласка, запускайте.
Вот. І коли перерахувати, наприклад, якщо ми беремо 150 крупних потужних заводів у нас, платять 500 тисяч. Ну, беремо, так, проста арифметика, ділимо на 2 і отримаємо 75 мільйонів, да? Отримує держава. І кажуть, а де ж ми ці гроші візьмемо? Люди добрі. Ну, візьміть, коли у нас будуть десятки тисяч, да? І вони заплатять ту пропорціонально, так ми не будемо 75, ми будемо, може бути, і 500 мільйонів мати. Ну, давайте ж, ну, це треба попрацювати, це треба зайнятися цим питанням. Вот. Тобто це робота, яка значить, займе, звісно, може, якісь у тих чиновників часи і трошки, як говориться, затрати, ну, ці психологічні, ну, її треба робити. Вона сьогодні настільки актуальна, настільки важлива, що навіть трудно передати. І я сподіваюся, що це так вже й буде. Щоб випускати продукцію, крім того, що треба було розробити нормативно-технічну документацію, технологічні інструкції, технічні умови, ГОСТи, то треба було ще методичну літературу. Оця методична література у нас існує. Це для того, щоб от для тих же любителів, фермерів, для такого, можна сказати, невеличкого виробництва ми розробили от таку літературу. Для студентів і керівників підприємств, інженерів, от видали цю книжку «Виноробство із плодів та ягід». Це разом з доктором наук, деканом Уманського національного університету садівництва. А от тут у нас ціла, можна сказати, енциклопедія із 9 книг. Це вперше, можна сказати, в світі такий об'ємний матеріал, який дозволяє, ну, по всіх напрямках, з яким виробничник має там справи на потужному промисловому виробництві, то тут всі вони обґрунтовані і всі, значить, дозвільні документи на промислове виробництво тут є, тут всі, по всіх нам, і безалкогольне, і виноробство, і матеріали, і технохімконтроль, і норми потерь. І от ми вже працювали в плані, які ж все ж таки сорти у нас, і які технології найбільш наші вітчизняні, конкурентоспроможні, які можуть бути у нас застосовані, запропоновані для такого перспективного розвитку нашої галузі, для того, щоб випускати, як можна більше виробляти продукції і переробляти. І от, наприклад, уже такий уже ітоговий варіант, тут напої здоров'я Литовченка, який, значить, от у нас видана книжка, де сконцентровані всі, можна сказати, в рекламному плані, тут 130 технологій безалкогольної, алкогольної продукції, в тому числі фітобальзами. От у нас тут можна сказати, що представлена продукція, значить, це наші, часто їх видавали нам як призи, кубки гран-при і так далі, от їх там багато цих. А це от продукція, яка вироблялась і випускалась. Наприклад, якщо взяти вино «Президент», це по завданню Кучми, ми на протязі місяця випустили на заводі адміністрації президента в місті Чуднів. От, на протязі місяця, бачите, і пляшку знайшли, і етикетку розробили, команда поступила. Буде така команда, і знов-таки піде у нас швидко відновлення нашого, ну і крім того, зняття ці... Да, я ще не встиг сказати і ще підкреслюю, чому ще стримую. Ну, хорошо, якщо ми заплатили 500 тисяч і взяли цю ліцензію, то акцизи на виробництво плодово-ягідних вин, ну, в десятки, а то десь і більше разів в порівнянні з виноградним. Більше. Наприклад, 13,40 за виготовлення 1 літра плодового міцного вина.
И в тот же час виноградного 50 копійок. Если взять виноградное столовое вино, то 1 копійка. Если взять плодово-ягодное, то 5,40. Ну, понимаете, то есть дискриминация, можно сказать, дискриминация нашего национального вот, продукта, нашего национального виноробства. Потому что, ну, это мы сегодня занимаемся виноградным, потужной мощностью. Ну, раньше, что у нас и винограду не было, и заводов таких, да? Это завдяки Галицину, там вот и Таїровскому там направлению, там Трубецкову и так далее. То есть у нас появилась виноградная. Я за то, чтобы оно развивалось, но все ж таки не можно игнорувати свои вітчизняне. Так вот, если мы возьмем вот то, что я сказал, завод Royal Fruit, вот у нас, например, Сан-Мартино, да, и вот Челентано, вот вся новітня продукция, которая, она, например, відома марка Мартіні. Мартіні завозят, воно дуже дороге, там от 100 до 200 гривень коштує. Ну, оця в порядке 20 гривень ми розробили цю технологію, бачите, вона і по об'єму. Ну, на смак і, мабуть, по користі вона і перевершує. Да. Хто каже, ну що ж ми, це ж наше, то що це таке? А коли продегустують, то кажуть, на жаль, припинили випуск цієї продукції, тому що оця ж ліцензія висока і ті ж акцизи, от, вони не сприяли. От у нас були, бачите, вони всі з акцизними марками, все це законно випускалось. От Приходське, вино Приходське, це вишня. І ж вишні. От. Та наша вишнівка, як кажуть, ну, тут медалі, золоті медалі, і кубок гран-при ми отримали за це вино. І практично на сьогодні, якщо воно може конкурувати з любим, як говориться, кращим і виноградним вином. От. Ну, Софія, це у нас теж от, розробки, бачите, ожерелья цвітов, або намисто квітів, от, випускалось, так, в таких вона, значить, варіантах. Якщо взяти, наприклад, у нас завод, завод «Зелений Гай», він єдиний завод, який перейшов на натуральну продукцію. От. Ну, в основному у нас оцей період, от уже, уже друге десятиліття, коли все ж таки якось був попит на хімічні ці компоненти, штучні компоненти, ароматичні, смакові, і вони всі, можна сказати, на, от бачите, оце буде у нас там смородина, як би. Бачите, який колір смородина, може така бути смородина, ну оце, значить, тут як би вишня, хоча вона там вишню, якщо я вам покажу вишню натуральну, що, яка вона, то от, от ці продукти, от вони випущені і випускались на заводі «Зелений Гай», крупніший завод. Бачите, смородина з медом на коньяку, слива з медом на коньяку, вишня з медом на коньяку і так далі. Тобто шість технологій. І в тому числі і персик з медом на коньяку. Потім вони поміняли дизайн. Ми їм поміняли трошки, значить, вот, то есть это продукт, в отличие от всех, которые существуют такого уровня, сейчас их много с медом, только мед то штучный там или ароматизатор штучный, а это натурально, все натурально. Слива с коньяком, с медом и так далее. Вот это будет вишня с коньяком и с медом, а вот смородина, да, вот смородина. Также еще там вот такие, ага, вот, например, абрикос, бачите, абрикос, вот, и персик. Це єдина продукція, якої, на жаль, не вистачає, то вона як би оздоравлююча. Якщо людина десь на якісь свята, де буде вживати цю продукцію або цю, то вона, як кажуть, їй буде не то, що від тієї. Тобто вона не визиває такої прив'язаності і, по крайній мірі, сприяє оздоровленню. То, що було і раніше, вони були не для, не для п'янок, ці медові вина, а для оздоровлення були. І якщо і примінялись на свята, то теж для настрою і так далі. То я от хотів би показати ще от останнє, та моя
была поездка по этим нашим торговым центрам. Специально разобраться, что ж мы маем у нас. Вот я взял нашу вітчизняну, я не стал трогать продукцию. Вот росинка, оболонь та інші. А взял ту, яка поступает. Вот, например, Грузия, бачите? Грузия. Грузинский букет, да? Вот. Вот, например, ну, это известная компания. Вот это российская зашла. Лайман Фреш. Вот. Тут несколько яблочная основа, плюс скорее ароматизатор есть. Ну, в общем, как бы вот коштует она десь, почти такая маленькая, 7 гривен. Вот. И так далее. Вот типа Байкал, бачите, теж Россия зайшла к нам, типа Байкал. Ну, это вот как раз это то, что у нас, это вот как раз Royal Fruit. Він сьогодні вийшов на такий сучасний рівень випуску сідрів. Ну, это вот очень много разных вариантов. Бачите, натурально, то есть как бы вот дуже цінується на заході продукція на основі натурального натуральної сировини. Так вот, такої продукції у нас розроблена, я скажу, на десятки і сотні підприємств. Давайте тільки будемо її випускати. В першу чергу, наприклад, якщо ми беремо безалкогольні напої. Ну, деякі в мене є ще не оформлені етикетки, ми заказали для випуска. Ну, якщо взяти про бальзами, от вони, бальзам Ілля Муромець, бальзам Київ, фітобальзам, безалкогольний. Ну, по лікувально-профілактичним, оздоровчим властивостям, на сьогодні це, можна сказати, один із найкращих в світі продуктів. А він виробляється на основі нашої вітчизняної сировини. Яблучний концентрований сік, виноградний концентрований сік і десь там 11 лікарських рослин. Ну, таке поєднання от, сприяє відновленню гемоглобіну. Воно і для діток, для наших, і для дорослих, і перевірено, і воно ввійшов в раціон харчування чорнобильців. Да. І рекомендований також бальзам Київ і бальзам Україна. От. Для Росії ми розробили там бальзам Іван Піддубний і Єськ, Росія замовила. Ну, хотілося б зараз продовжити цю розмову з Росією, якраз відносини у нас налагоджуються, хотілося б з ними. А от безалкогольні напої на сьогодні часто я зустрічаю штучні в пляшках 0,8 літра для, як би, от, для дітей. Для дітей. Ну, от у нас ще було в той час безалкогольної кампанії, от були розроблені ці ж напої, їх тільки на натуральній основі, або на основі виноградного соку, або на основі плодово-ягідного. От. І ці розробки, вони у нас і випускались, існували, і хотілося б їх знов-таки відновити. Тобто, щоб ми були в плані незалежні не тільки там від якихось виробництв або держав, а мали своєї. Мало того, ми б могли ще й поставляти в інші країни, тому що у нас своєї сировини вдосталь. І вона, на жаль, не використовується ні на благо, ні на бюджет. От в чому загвоздка. Тому от іменно хотілося, щоб ця продукція, яка нами розроблена, от бачите, її тут, якщо будемо перераховувати, це буде ну, із різних і на основі різних культур. От взяти це калина, наприклад. Калина є червона, є калина медова. Якщо взяти, от, наприклад, Софіївське шовковічне на основі шовковиці. Ну, не перевершені по своїх якостях. Є, значить, ну, от, ще раз, вишня у нас дуже цілюща, і, на жаль, сьогодні не випускається. От, пожалуйста, українська вишня, якої навіть там на родині Тараса Шевченка, там в Моринцях, хотіли би бачити і випускати. Ну, от, малина,
черешня, значит, терновая, ну, сливовая и черничная. И что хотелось бы сказать, что вот если взять, это тоже у нас с Уманью разроблено, взять, если, например, вино, яке найкориснейше в світі, які є, існують вина. Ну, це буде для вас, може, і в вашому матеріалі, це вперше почують наші друзі, наше населення, що найбільш корисне, найбільш селюще, це вино із чорниці. А ще вище – вино із бузини. То хіба у нас мало тієї бузини? Ну, бузина не кустарникова, а бузина древовідна бузина. Тобто трошечки відрізняти треба, щоб не перепутати. От. Тобто антиоксидантна активність – це доказано японськими, американськими, німецькими вченими. Найвище. Десь за 40 одиниць. Після того йде черніка, і після того на третьому місці тільки виноградне вина. То дуже, дуже висока якості і найбагатше, можна сказати, вдвічі перевищує по фенольним речовинам, барним речовинам, це горобина, чорноплідна горобина. Десь 10-12 грам на літр. Хоча максимально там от в наших виноградних винах 6 грам, 5-6 грам на літр цих фенольних речовин, які обладають от цією антиоксидантною якраз активністю. Тобто ми розробили і маємо продукцію, можна сказати, із всіх культур, які існують в Україні. І для кожного регіону ми могли би підібрати свою технологію. Мало того, могли би по його замовленню, от зараз у нас із Закарпаття там якийсь прийшов інвестор німецький і попросив теж, значить, ну, попередня така розмова, теж розробити для них технологію. Будь ласка, ми погодились і зараз там ідуть, значить, договорні там у нас розмови. Вони готові профінансувати, а ми, звісно, нас дуже цікавить, крім того, що реалізація своїх розробок і впровадження їх в життя, то цікавить і ті замовлення, які от сьогодні з'являються у наших промислових підприємств. От у нас експериментальне виробництво, де ми привозимо сировину, заготовляємо, і воно поступає у нас сюди. Тут в першу чергу миємо, от в цих ємкостях миємо, потім, значить, подрібнюємо на цьому обладнанні і пресуємо. Пресуємо. Після того все ми фіксуємо, скільки у нас вихід соку, яка екстрактивність, ми настоюємо, буває там різні режими, щоб відпрацювати, тут у нас і по часу, і по температурі, а потім зброджуємо. Зброджуємо в різних варіантах. Буває, щоб відпрацювати по одній культурі, знайти кращий режим, кращу схему і прийоми виготовлення продукту, це буває і 25, і 30 варіантів поставити треба. Вони зовсім різні, я ж кажу, по температурі, по експозиції, по подрібненню і так далі. І там і спиртування приміняється, і нагрів. І, ну, різні, не буду тут останавливатися. А потім воно у нас після того купажується і залишається от у нас уже для подальшої наробки, для виготовлення інших там нових уже прийомів і же технологічних рецептур. От там у нас одібрані кращі зразки, які можуть бути вже іменно із всіх тих, що ми виробляємо, як еталоном
То есть той режим, де у нас відпрацьована схема, виготовлена, і після дегустаційної оцінки, органолептичної дегустаційної оцінки, він вже буде кращий, ми відставляємо і працюємо вже далі з ним. І повторюємо на основі цих наробок, вже із року в рік, от, наробляємо ці технологічні схеми, щоб відпрацювати якийсь режим і новітню технологію. От ви глянете, тут у нас, наприклад, крім, це у нас зв'язано з вином, це новітні безалкогольні напої, новітні. Новітні безалкогольні напої. От вони, бачите, це напоминають типу Пепсі, Кока-Кола. А це у нас найсучасніші, які можуть конкурувати от з тими, що я вам показував, там білоруські, російські або грузинські. Ну, по натуральності вони перевершують всі існуючі на сьогодні, тому що вони виготовлені на основі нашої сировини і без всяких штучних домішок, без всяких штучних компонентів. От у нас є. Значить, тут посуда заготовлюється. Здесь у нас в цьому приміщенні от час, от в якомусь там незначної кількості знаходяться наші компоненти екстрактивні, де ми практично всі рослини, які існують у нас, рослини пряно-ароматичні або лікарські, ми екстрагуємо і визначаємо їх придатність для того, чи годяться вони для того, щоб їх використовувати при виготовленні той или іної марки от, напою или же вина. Тобто от тут оригінальність і от, може бути знайдена за рахунок іменно місцевих сировинних ресурсів. От, тут у нас, значить, визначаються показники по якості і по стійкості. А от в цьому вже приміщенні це вже готовляться закінчені технології. Тут у нас є маленьке фільтраційне відділення, от. Є там термостат, термошкафи і устройство для виготовлення невеличких партій іскристих чи газованих напоїв і вин. От воно, значить, такий сосуд, де відпрацьовуються режими, оце защитна сітка, от режими, значить, якраз газованих вин. От. І напоїв. Ще маленьке приміщення. Це, правда, не масандровська колекція «Енотека». Ну, надіюсь, що буде і не менше, ніж масандровська з часом. А на сьогодні у нас тут зберігаються зразки, яким вже і 30, і більше років. Є і 70 із наших старих наробок, наших інститутів. От. Як воно те ж саме і безалкогольне, і алкогольне. Ті зразки, які заслуговують на те, щоб їх зберігали і щоб вони були як еталони от цієї продукції. Якраз наша лабораторія, де практично визначаються всі показники необхідні для того, щоб створити нову технологію і нову рецептуру. От. Цукри, сухі розчинні речовини, кислоти, фенольні речовини, вітаміни і так далі. Де у нас працюють от наші молодші наукові співробітники, там аспіранти, дипломники, які вчаться. Надіємося, що нам вдасться поновити прилади. Ну, наприклад, у нас здесь от, по визначенню спиртів, літучих кислот, тетруємої кислотності прилади. От тут. Тут у нас по фенольним, да? Так, мабуть, да? Фенольні, от в цій визначаються барвні речовини. Хотілося б, у нас є ще в інституті більш така біохімічна прилади для біохімічної, більш загальної. Ну, ми користуємося приладами в Нігінтокса. Інститут тут у нас недалеко там є, який має обладнання. І з Магарачом ми співпрацюємо, де теж існує така потужна наукова експериментальна база.